на каналі «Кіровоград» тема дня. У студії Яна Пісрєва і гість програми – заступник начальника управління охорони здоров'я обласної державної адміністрації Олександр Скрипник. Вітаю вас, пане Олександре. І розкажіть, будь ласка, про центр екстреної медичної допомоги, який створено у нас в області. Дякую. 20 серпня цього року прийнято закон України про екстрену медичну допомогу, і на його виконання в нашій області створено територіальне об'єднання «Центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Кіровоградської області». Цей центр буде включати всю систему надання екстреної медичної допомоги на території області. Це три станції екстреної медичної допомоги – міста Олександрії, міста Знам'янки і міста Кіровограда. І всі відділення по районам області, де зараз знаходяться відповідні структури швидкої медичної допомоги. На перший погляд, наче нічого не змінилось, але є суттєві зміни, тому що сформована зовсім нова система надання екстреної медичної допомоги. Затверджена потужна нова законодавча нормативна розпорядча база щодо функціонування цієї системи. Передбачено значне поліпшення матеріально-технічного стану служби. Це і введення GPS-технологій, це примінення світловолоконної оптики, це виділення додаткових радіочастот, це затвердження нових нормативів, про які ви вже чули, доїзд до потерпілого в межах міста за 10 хвилин і в сільській місцевості за 20 хвилин. Це створення єдиного керівного, так скажемо, штабу, з єдиної структури буде керуватися екстрена медична допомога, буде фінансування з одного бюджету, буде забезпечення матеріально-технічне по одній вертикалі. Тобто дуже багато, так скажемо, нового. Але саме головне – це запроваджено принцип екстериторіальності. Що це означає? Це де б, звідки б не поступив виклик, приїде без врахування кордонів адміністративно-територіальних одиниць та бригада швидкої, вже зараз як називають, екстреної допомоги, яка найближче до місця цієї неприємної події. Скажіть, будь ласка, якими проблемами у здоров'ї людини перейматиметься цей центр? Ну, я би так по-іншому би сформулював. Центр не буде перейматися. Центр – це організаційна така одиниця, яка буде забезпечувати організацію надання екстреної медичної допомоги на території області. Проблеми для населення ті ж самі – це гострі стани, це невідкладні стани, це будь-яка неприємна ситуація, в яку може потрапити позапланово, так скажемо, не те, що вийшов і застудився, а дорожньо-транспортна пригода, ну, пологи, ну, все те, що з чим раніше люди звертались на швидку медичну допомогу, по тим самим мотивам і вони будуть звертатися і далі. Проте організовуватися цей процес буде зовсім по-іншому, так як я вже в декількох словах розповів. Номер телефону не змінився? Номер телефону буде як 112, так і 103, але давайте про номера ми дещо поговоримо пізніше, тому що там будуть деякі нововведення, як я вже говорив, будуть нові інформаційні технології впроваджуватись, будуть додаткові радіочастоти, так що ми надіємося, що дуже швидко за допомогою Державного агентства з інвестицій під головуванням пана Каськіва, який протягом цього року і наступного йому дали таке доручення повністю забезпечити всі області новими технологіями. Це будуть і нові радіопристрої, якими ми ще не користувались. Так що це дещо питання майбутнього, я би сказав. А так, як зараз люди дзвонили, так вони будуть дзвонити, диспетчер буде відповідати на ці дзвінки. Ви вже називали проміжок часу, за який екстрена медична допомога надаватиметься людям. Скажіть, наскільки це відрізняється від швидкої? Наскільки це швидше за швидку? Ну, можливо, я знову-таки не буду напряму відповідати на це питання, тому що
в процесі надання екстреної медичної допомоги, що швидкої, що екстреної, є не тільки медичний компонент, а і дороги, а і природні умови. От, наприклад, зараз з Устинівки, наприклад, до Бобринця полями дуже важко ні за 10, ні за 15, ні за 20 хвилин ви не доїдете, тому що там треба розгрібати замети, тому що це, ну, є ще така вона мультифакторна проблема, не лише медична це проблема, а питання доріг, питання технічного стану автомобілі швидкої допомоги, питання проведення тендера на пальне, ну і все, що тільки може зашкодити в даному випадку. Проте ми всі стараємось, звичайно, вже працювати по-новому, і цей норматив, якщо брати, наприклад, досвід минулого року, коли ще, як ви кажете, була швидка, хоча я не бачу особливих змін, хіба що будуть зміни лише в організаційному плані. 94% викликів минулому році зафіксованим по області, це відповідно до шляхових листів, які заповняють водії цієї служби, були в рамках нормативу. Останнє запитання, у нас дуже мало часу залишається. Скажіть, будь ласка, ви перерахували 3 райони області. Які зміни чекати, яких змін чекати у інших районах області? В цих районах, ви маєте на увазі Знам'янка, Олександрія і Світлово, і Кіровоград, це там є станції швидкої допомоги. В інших районах є відділення, є бригади швидкої допомоги, які будуть функціонувати в тому ж самому режимі. Єдине, що по новому нормативу забезпеченості швидком екстреною медичною допомогою, мабуть, ще нам прийдеться розвернути 5-6 пунктів тимчасового базування, що передбачає от саме виконання цього нормативу доїзду до місця пригоди, так скажу. Дякую, пане Олександре. Нагадаю, що це була програма «Тема дня». У студії працювала Яна Пісарєва, і гостем нашої програми був заступник начальника управління охорони здоров'я обласної державної адміністрації Олександр Скрипник. На все добре та хай вам щастить!